Доброго ранку всім, хто з нами. Це ранковий настрій. І сьогодні ми будемо найближчим часом дарувати вам лише позитивні емоції. Ми, це мається на увазі Катерина Іванова та Євген Барков. Катя, дякую тобі за це невеличке уточнення. Ой, ти знаєш, що сьогодні 4 грудня вважається офіційно початком зими. Так, а перше число? От не перше, а четверте, тому що сьогодні всі православні віряни святкують введення у храм Пресвятої Богородиці. А в народі кажуть, що зима в цей день повністю входить у свої права. От так от. Добре, ну якщо зима, то вже зима, а це означає, що час писати листи Діду Морозу. І Святому Миколаю не забудьте. Взагалі, всім оцим чарівникам новорічним пишіть. Ну, а як правильно писати оці самі листи, запасайтеся папірцями, конвертами і пишіть. Як правильно написати листа Дідові Морозу, щоб воно дійшло, щоб він його отримав, прочитав і потім вам відповів, так, як ви хочете, розкажемо тільки ми, тільки сьогодні, тому дивіться далі. А от ти знаєш, я минулого року написала дідові таке побажання, щоб він мені прислав низку рецептів, щоб я ніколи не ламала голову над тим, що мені приготувати. Тому що, бува, питаєш у своїх там домашніх, що сьогодні вам приготувати на обід, на вечерю, на сніданок, а вони кажуть, а на свій смак готуй, Люба. Так це здорово, ти ж не хочуть обтяжувати своєю цією авторитарною думкою, ну, щоб ти зайвий раз не пітніла біля плити над якимось фуагра. Або не хочуть вирішувати, брати на себе відповідальність. Але дід мене не підвів і прислав мені рубрику «Просто і смачно». Зараз подивимося, там безліч крутих рецептів, один з них сьогодні для вас ми підготували. Дивіться. Кулінарія – це справжній релакс, особливо, коли є таке відчуття, що ти твориш справжній шедевр.
І все це додає святкового настрою, коли готуєш смачні страви, накриваєш стіл, ставиш ялинку. Ну, до скоро слова про ялинки. До слова про ялинки. Вже почалася новорічна кампанія з продажу ялинок наших господарств, ялинкових лісництв. І тому ми сьогодні підготувалися до цієї кампанії. І детальніше нам про неї розкаже наш гість Гузенко Руслан Володимирович, перший заступник начальника Київського обласного та по місту Києву управління лісового та мисливського господарств. Доброго ранку. Доброго ранку. Все правильно сказала. Доброго ранку. Нічого не забули. Так, ну дивіться, дійсно, у нас же от зима в самому розпалі, починається продаж ялинок, і, звичайно, у нас накопилося до вас досить багато запитань. Ви володієте інформацією по Київській області, що є дуже-дуже важливим для нас. Я бачу документи, якісь принесли сьогодні. Тобто, Ваня, людина підготувалася сьогодні. Є ціни, є штрафи, є витяги з законів. Все, як має бути. Давайте почнемо з приємного. Поспілкуємося на тему, наскільки вдало цього року підготувалися наші лісництва до кампанії. Скільки приблизно гектарів ялинок готові до того, аби прикрашати оселі киян та жителів області? Ну, наші підприємства щорічно готуються до цієї кампанії. В наших підприємствах є спеціальні плантації, де вирощуються новорічні ялинки спеціально для того, щоб перед новорічними святами привнести радість у сім'ї наших українців. Тобто ми маємо знати, що не просто так, як якихось там лісів вирубаються ялинки, це спеціальні плантації, де вирощуються ялинки. В більшості випадків так, але є таке, що під час проведення планових наших рубок, можливо, коли в молодняках рубають, можливо, вибрати там деякі, відібрати ялинки. Вони теж можуть піти під реалізацію. Наші підприємства абсолютно готові. В цьому році готові до 25 тисяч штук виставити на продаж. Це підприємства, які нам підпорядковані. Ну, дивлячись, як буде попит. В минулому році ми 7,5 тисяч продали таких новорічних ялинок. В цьому році так плануємо десь приблизно в таких самих межах продати 7,5 тисячі ялинок. Якщо буде потреба, ми надамо більше кількість ялинок. Пане Руслане, от мене, як і, я думаю, багатьох людей, хвилює питання. Тобто ви спеціально вирощуєте ці ялинки, аби їх потім зробити на Новий рік, так? Так. Тобто шкода невелика, тобто шкоди немає. І жалкувати за ними не треба, так? Ні, для цього спеціально є новорічні плантації, де зазвичай, враховуючи наші кліматичні умови, вирощується сосна, але також практикується і ялинку вирощувати. Спеціально вони вирощуються, потім для того, щоб порадувати наших жителів. У нас є фотографія, як виглядає подібна плантація. Оце ще маленькі, молоденькі, так, ялиночки ростуть? Більш-менш молоденькі. Найбільше користуються попитом ялинка від метру до півтора, в більшості випадків, або близько метра. Тому, якщо є попит, абсолютно можливо любу вибрати ялинку. А для того, щоб вибрати, яка до вподоби, можливо навіть завітати на лісогосподарство по ціні реалізаційній, можна самому прийти і вибрати, яка душі бажає навіть на цю плантацію. О, до слова, для мене це було відкриттям дійсно сьогодні з нашої передефірної бесіди, тому що я зазвичай думав, що та ціна, яку ми купуємо так біля метро ялинки на цих ялинкових базарах, вона є справжньою. Ну і всі ми знаємо, що за ялинку доводиться викласти якусь там маленьку десь 300-400 гривень, це по Києву. Так от, ми маємо собі затямити, що от лісові господарства – це зовсім інша організація, це зовсім інші можливості. Так, у нас середня реалізаційна ціна в цьому році десь близько 100 гривень, якщо взяти середню ціну. Ялинки до метра коштують від 80 до 100 гривень, в залежності від розміщення певного підприємства. Ну, звичайно, більші ялинки, вони дорожче коштують. Ну, і якщо варто сказати, от є у нас дійсно оцей прайс цін, і ялинка, яка буде там до півтора метра, обійдеться вам лише 120 гривень, і це дійсно прекрасна можливість зекономити на ялинкових цих втратах усіх. У порівнянні з тисячою. Але все ж таки хочеться розібратися, дійсно, як сьогодні серед тієї купи ялинок, які вже починають продаватися, знайти ту, яка є офіційно, так, куплена в лісництві, яка виробляється, зроблена там не десь в лісах. От як розпізнати ялинку, яку дійсно можна купити?
У нас з 2012 року в Україні запроваджено спеціальне, так сказати, біркування новорічних ялинок. Абсолютно всі новорічні ялинки мають біркуватися. Незалежно від того, чи це приватний продавець, чи це державне підприємство. Державні підприємства закупляють ці бірки, потім вони прикріпляють. Вони можуть бути або пластикові, або стрічка така, зазвичай, стрічка бумажна, вона цепляється з певним номером. Там штрих-код є, так? Так, штрих-код. Кожна ялинка має індивідуальний номер із відомостями, де вона заготовлена, і походження цієї ялинки. Абсолютно можливо зразу відобразити. Ви абсолютно можете легально перевірити відразу ж. Або на сайті є таке державне підприємство «Лісогосподарський центр», ЛІАЗ скорочено. Там є спеціально на сайт зайти, перевірка походження ялинки. Тобто вводите номер коду на цій бірці, і вам відразу показує інформацію стосовно походження цієї ялинки. Ми зараз можемо вивести на плазму цю інформацію, так, Женя? Ти покажеш цей сайт? Я намагаюся це зробити, в принципі. Те саме, можливо, і за допомогою звичайного телефону Андроїда, якщо є вже спеціально додаток до Play Market можна скачати. Окей, є сайт Державного агентства лісових ресурсів України, і, як бачимо, можемо навіть різні перевірки типу брати за номером бірки, автомобіля, номером ТТН. Що таке ТТН? Товарно-транспортна накладна. Це для перевірки деревини, коли машина їде по дорозі з деревиною, з круглим лісом, можливо перевірити. І по номеру накладній, це більше для поліції. Це саме для організації, так, по накладній? Для всіх. А, тобто я можу підійти до людини, яка продає ялинки, і сказати, покажіть мені накладну, так? Так, вон на сайті перевірка новорічних ялинок. Ні, перевірка ви новорічні ялинки, по номеру бірки. Окей, давайте під цією по номеру бірки є введіть номер. А давайте спробуємо придумати якийсь номер. Ну, давайте, але треба, щоб вона в базі цей номер. А якщо його не буде? То, значить, ялинка не закон. О, пробуємо. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Перевіряємо. По вашому запиту даних не знайдено. Тобто таке повідомлення означає, що ця ялинка не є в базі, вона не зареєстрована. Так, абсолютно вірно. Тобто я хочу сказати, що є різні, ну, підприємства заготовляє, є приватники, які є люди, просто звичайні люди, які у них на приватних ділянках біля будинку виросли ці ялинки. Вони так само абсолютно можуть легально їх заготовити і реалізувати те, що виросло в них на ділянці. Для цього вони звертаються, приватники, я маю на увазі, до наших підприємств, замовляють ту кількість певну бірок, яким потрібно для реалізації, і їм оце сайт державного підприємства, цього, куди ми заходили, вони реалізують. Середня ціна бірки складає десь біля 2 гривень, середня ціна самоклеючої стрічки – гривня 20. Тобто недорого, можна цілком це зробити. Абсолютно легально, якщо у вас є присадибна ділянка і у вас там виросли 30 дерев, 30 дерев, ну, менше, більше, ви можете звернутися до нашого підприємства, замовити цю кількість бірок і потім на законних підставах реалізувати для населення, для потреб. А якщо ми зустрічаємо, наприклад, точку, в якій от немає оцих бірок та накладних, то перші кроки які? Ну, ми державна лісова охорона, наше основне завдання – це охорона лісових насаджень у лісі. Якщо ви на базарі зустрічаєте, ну, за всім порядком, викликайте поліцію 102. От, до речі, тут я бачу у вас такий лист, тут штрафи написані, то можу показати. Штрафи. За що штрафи? Так, розкажіть, будь ласка, штрафи за що і скільки? Ну, зазвичай щорічно, десь 1 грудня, нашими підприємствами організовуються рейди спільно з поліцією, спільно з екологічною інспекцією і Державна лісова охорона. Наші підприємства організовують рейди стосовно охорони лісових насаджень і, перш за все, як ви вже зазначали, молодих хвойних насаджень, для того, щоб люди не здійснювали незаконну вирубку цих новорічних ялинок. Ну, в більшості випадків люди на сьогоднішній день вже більш... Не йдуть в ліс рвати, але все-таки не без того. Трапляється, так? Трапляються такі випадки. Ну, середній штраф для громадян за мінімально – це 510 гривень, максимальний – 1020 гривень. Крім цього, якщо зрубали дерево, яке в подальшому могли використати як новорічну ялинку,
треба заплатити збитки, нанесені природі. Тобто це в бюджет платиться, якщо це діаметр, в більшості норичних ялинок це діаметр пня до 10 сантиметрів, це близько 500 гривень. Тобто сукупності складе десь 1000-1200 гривень, це мінімально, що накладається штрафи. Якщо це здійснила посадова особа, то в три рази відразу штрафи це збільшуються. Ну, якщо там з Верховної Ради хтось іде з ялинкою на плечі, то їм перевіряти одразу. Тобто, буквально з 1 десь грудня абсолютно по всіх підприємствах починаються такі рейди. Так само і нашого обласного управління спеціалістів виїжджають в рейди по Київській області. І намагаємося зберегти наші лісові насадження, щоб не було рубок на місцях там, де для цього не призначені. Тобто, шановні, майте собі на увазі, що якщо придбати ялинку там 1,5 метра в державному підприємстві, так, лісгоспнасадження, це обійдеться вам 120 гривень, а якщо ви десь самотужки це зробите, це вже 1200. Ну, мені здається, що... Різниця очевидна. Очевидна різниця. Так. Пане Руслане, а скажіть, будь ласка, ви щороку висаджуєте нові ялинки? Так, ми щороку висаджуємо, створюємо плантацію новорічних ялинок. Більше-менше, в залежності, вивчається попит, вивчається маркетингова сторона. На сьогоднішній день дуже багато населення переходять на штучні ялинки. Ну, чого гріха таїть, абсолютно ті люди, які привозять самостійно в електричках, так сказати, теж конкуренцію нам створюють стосовно реалізації ялинок. Бо багато є, що на сільськогосподарських угіддях, там, де не використовується на сьогоднішній день, можливо, якщо ви їздили, бачите, вже повиростали чудові, гарні новорічні ялинки, яке місцеве населення в більшості випадків вже йде не в ліс, а йде на ці сільськогосподарські угіддя, і там зрубують ці ялинки і везуть на стихійні, в більшості випадків на стихійні ринки. Це біля електричок, зазвичай, біля в таких місцях. Але, знову ж таки, законним є той спосіб, лише коли ви замовили бірки, так? Бірки, так. І це все контрольоване. Так, і бірки – це абсолютно достатні кількості, їх можна замовити через любе підприємство. Ну, до слова, є навіть сайт Київського обласного управління, тобто ви можете зайти на нього, завжди подивитися, почитати всю необхідну інформацію, і якщо раптом щось там забулося, можете завжди собі закріпити. Я вам покажу цей сайт, щоб ви бачили, як він виглядає, і, в принципі, дуже зручно користуватися, і немає проблем в орієнтуванні. Там і про бірки написано, і про все, про все, про все. Ну, так виглядає Київське обласне та по місту Києва управління лісового промислового господарства. І дивіться, всі абсолютно зносочки, які вам треба, і послуги, і для населення, і звернення, які можна написати, і є контакти, навіть є різноманітні реєстри запобігання корупції і так далі, тому подібне. Відкриваємо статтю про живу новорічну ялинку і читаємо взагалі всю інформацію, яку виглядає стрічка, ну все детально. Все детально. До речі, там написано, жива новорічна ялинка – це традиційно, органічно та красиво. Про органіку. Деякі люди думають, що вони краще придбають пластикову ялинку, так? І це тим самим вони збережуть природу, допоможуть екології, природі. Скажіть, от ваша думка щодо цього? Ну, на мою думку, кожна людина вибирає, що краще для себе. Взагалі-то, звичайно, навіть в більшості випадків лікувальний має ефект, запах в хвойні, ванни приймають. Тому це кожна людина вибирає для себе. Я ще раз хочу повторитись, що підприємства лісового господарства займаються спеціально і створюють плантації для вирощування новорічних ялинок. Ви знаєте, що це навіть є і приватники так само створюють, спеціально вирощують новорічні ялинки. Ну, у нас покамість не дійшло ще до такого розмаху, як на Заході, як в західних країнах, як за кордоном, там теж абсолютно вирощують так само спеціальні новорічні ялинки. Тобто, по бажанню людини, якщо бажає людина поставити живу ялинку, новорічну, дерево, будь ласка, якщо пластикове, то пластикове. Я думаю, якщо дешево... В наступних програмах ми, якщо хочете, розберемо детально цей процес взагалі з точки зору екології. Але є ще одне питання. От проходять новорічні свята, завершуються. В когось вони завершуються вже у січні, хтось тільки тримає ялинку до березня вдома наряджену. До травня навіть. Але ж питання постає утилізації потім того новорічного дерева, тієї ялинки, яку ми тримаємо в квартирі.
є. Скажіть, от, як би ви радили вести себе в плані утилізації? Тому що коли ти приїздиш після січня Нового року і бачиш смітники по Києву завалені новорічними ялинками, не зрозуміло, що з ними буде. Але ж є інші шляхи. Ну, я можу перш за все сказати, як утилізують наші підприємства, які заготовили ті новорічні ялинки, ну, і не реалізувались, ну, не мали попиту. Ті, що ближче біля Києва, наші підприємства абсолютно щорічно завозять, наприклад, київський зоопарк для підгодівлі тварин. Абсолютно так само мисливські є тварини, в лісі тварини, взимку, особливо коли сніжна зима, де коли корму мало, так само вони розвозяться на підгодівлю, використовуються. Можливо, так у нас в деяких підприємствах вони переробляються, і в подальшому можна використати як біопаливо для опалення наших осель. Стосовно завалених смітників, я думаю, це треба спільно, щоб органи місцевого самоврядування налагодили цей процес, так само збір цих ялинок, новорічних, щоб вони не були завалені смітники, і теж можна переробляти в більшості випадків на біопаливо. А от до підприємства державного можна приїхати з ялинкою, вже там зібрати по сусідах, привезти і здати на утилізацію? Ну, якщо відверто кажучи, поки в нас практики такої нема, але можливо... Це тому, що ніхто не додумався навіть привезти, напевно. Да, ну, на підприємство. Або до зоопарку, щоб привезти. Ну, в зоопарк наше підприємство дійсно завозить щорічно. Те, що було найближче біля Києва, возять дійсно в зоопарк. Ті, що не продали, вивезете потім в зоопарк, в зоопарк. Ну, вони все одно вже затрати пішли, і вони... Ну, звичайно. А давайте починати з себе, перш за все. От наступного разу, якщо ви вже поїхали на підприємство, чи купили собі ялинку, витратили сили, принесли, привезли її додому, то потратьте ще трошки часу і відвезіть її на державне підприємство. Здивуйте працівників цього підприємства. Можливо, станете першим, хто привезе ялинку на утилізацію. Ну, або ж, як каже пан Руслан, можна до зоопарку постукати, приймуть ялинку. Так, тобто нехай буде не лише свято, але й порядок в нашому місті, в наших домівках. Що ж, пане Руслане, ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні до нас завітали, розказали нам так детально про те, що не треба боятися купувати ялинки, нічого страшного не станеться. Головне відповідально це все робити. Так, головне відповідально. З нами сьогодні був Руслан Володимирович Гузенко, перший заступник начальника Київського обласного та по місту Києву управління лісового та мисливського господарства. Так, ну а поки ви вирішуєте і занотовуєте, як саме вам правильно обрати ялинку, де саме обрати ялинку, хоча я нагадаю, що на сайті є адреси навіть підприємств, ви можете приїхати і купити собі ялинку не задорого, то ми хочемо вам розказати про різноманітні стилі, як прикрасити своє новорічне дерево, а більше розказати про ялинки, які вразили українців минулого року, і що незвичайного можна вигадати собі на новорічне дерево. Головна ялинка кожного міста – це місце, де збираються тисячі людей, щоб провести рік, що минає, і одностайно зустріти новий з посмішками і надіями на краще. Не дивно, що кожному хочеться опинитися у найкрасивішої ялинки, адже тоді і настрій, і різдвяний дух піднімаються до неймовірних висот. Ми підготували для вас топ-5 найгарніших та найнезвичайніших ялинок, які прикрашали головні площі нашої країни. На п'ятому місці – новорічна ялинка 2019 року міста Одеси. Зелена красуня була зібрана з металевого каркасу і штучної хвої. А прикрашали її гірлянди і дюролайт. Прозорий шнур з розташованими всередині світлодіодами, загальна протяжність яких була близько 4 кілометрів. А оформлена ялинка була унікальною прикрасою. Довкола неї по спіралі крутилася метелиця з 10 тисяч світодіодів, а по гілках донизу скочувалися величезні подарунки і ялинкові кулі у великий червоний мішок. Четверта у топі ялинка, яка уже 3 роки поспіль тішить мешканців Луцька оновленим та дуже стильним виглядом. Новорічне дерево виготовлене із металевих куль, прикрашених яскраво-білими гірляндами, які кріпляться до каркасу. Її традиційно розміщують на місці фонтану перед розважальним центром. Саме це місце у новорічні свята є улюбленою локацією для любителів фотографуватися. Третя у нашому топі – незвичайна новорічна красуня, яку встановили в Одеській області у Доброславі. Її спорудили з олівців. Пішло 24 тисячі кольорових олівців, які збирали усім селищем. Цю ялинку вже занесли до Нацреєстру рекордів України. На другій сходинці – головна новорічна ялинка Львова 2019 року. Дерево прикрасили нетрадиційно. Мінімум іграшок,
максимум ілюмінацій. Щодо останньої, то вона зроблена по-європейськи вишукано. Це не яскраві синьо-жовті-зелені вогні, які сліплять перехожих своїм миготінням, а тепле приглушене світло зимової каски. На першому місці нашого топу – головна ялинка країни 2016 року. Хвойна красуня була прикрашена іграшками у формі різдвяних льодяників і підсвічена зеленими гірляндами. А от родзинкою новорічного київського дерева стали пряникові чоловічки, якими обвішали всю ялинку. А якими будуть ялинки на головних площах країни у 2020-му, дізнаємось вже зовсім скоро. Як завжди, традиційно 19 грудня на свято Святого Миколая на Софійській площі запалять головну ялинку країни. У той же день святковими вогнями засяють новорічні ялинки в різних куточках нашої країни. До речі, Жень, не знаю, як ти, але я так завжди радію, коли повідомляють, що наш українець так став чемпіоном, так, наприклад, шестикратним чемпіоном, там досяг декількох світових рекордів і прославив взагалі нашу країну на весь світ. Це так от надихає. Я розумію, до чого ти хилиш. Я розумію, всі ці факти, вони свідчать на те, що ти говориш зараз про видатного українського легкоатлета, олімпійця, призера, чемпіона Сергія Бубку. До слова, так, президент Національного олімпійського комітету України сьогодні святкує свій день народження, чим ми його і вітаємо, і зичимо нових перемог в житті. І саме Сергію Бубці ми сьогодні присвячуємо рубрику «Життя чудових людей». Легендарний український легкоатлет, чемпіон Європи і світу, олімпійський чемпіон із стрибків жердиною Сергій Бубка святкує 56 років. Його техніка виконання стрибків порушила закони гравітації, писавши їх назавжди в історію спорту. Вперше світ дізнався про талановитого українського спортсмена на чемпіонаті Європи в Парижі у 1985 році. Саме там він першим у світі подолав у стрибках жердиною 6-метрову позначку. За 10 років до цієї події, у 1975 році, юного спортсмена на тренуванні у дитячо-юнацькій спортивній школі побачив тренер Віталій Петров. Тоді 12-річний Сергій стрибав з алюмінієвою трубою, та незважаючи на це, він вразив свого майбутнього наставника легкістю виконання. Той одразу ж зрозумів, що цей діамант потребує особливого огранювання. Сувора спортивна дисципліна і багаторічні тренування дали свій результат. У 1981 році Бубка дебютує на чемпіонаті СРСР, де стає срібним призером. Цю подію називають початком епохи Бубки. Уже у розквіті його кар'єри суперники в один голос заявляли: «Навіщо нам стрибати, все одно Бубка буде першим». Сантиметр за сантиметром кожного року Бубка збільшував не лише свої власні досягнення і підкорював світові рекорди. У 93-му році на змаганнях у закритому приміщенні в Донецьку за результатом 6 метрів 15 сантиметрів він встановив рекорд, який протримався 21 рік. А от у відкритому майданчику його рекорд 6 метрів 14 сантиметрів тримається і досі. Всього у заліку легкоатлета 35 рекордів світу. Це дозволило йому потрапити до книги рекордів Гіннеса. У Донецьку, де тренувався спортсмен, місцева влада встановила легендарному легкоатлету бронзовий пам'ятник як символ досягнень донецького спорту. У свої 56 років Сергій Назарович сповнений оптимізму та жаги до нових звершень. І сьогодні він вважає, що головне його завдання – це виховання нових олімпійських чемпіонів. І хоча нині в легкій атлетиці свої кумири, для молодих українських спортсменів він продовжує залишатися взірцем у спорті. Навіть не зважаючи, що більшість змін свою кар'єру. Отож, Сергій Назарович Бубка не приїхав сьогодні, втратив свій шанс, однак без видатного спортсмена, спортсменки, ми вас не залишили. Не залишимо. Сьогодні до нас завітала чудова гостя. Зустрічайте, українська легкоатлетка, призер Олімпіади 2000 року, повний кавалер ордену княгині Ольги Олена Говорова. Доброго ранку, Олено. Доброго ранку. Прямісінько Сіднейської Олімпіади. Ох, і тоді взагалі вболівання були за наших спортсменів і атлетів. Як настрій у вас сьогодні ранку? Ну, дуже чудовий настрій. Дякую за те, що запросили мене. Дуже приємно. А ну та як нам приємно? Нам як приємно за дуже приємно. Зірку зустріч. Скажіть, будь ласка, а як олімпійці взагалі прокидаються зранку? Як треба встати, щоб піти, підкорювати і перемагати? От ваш рецепт. Ну, по-перше, потрібно розуміти, що це
найкращий день у твоєму житті. По-друге, рано. Потрібно прокидатися зранку з настроєм, потрібно обов'язково зробити руханку, потрібно обов'язково поснідати і потім вже йти у своїх справах. А пам'ятаєте той ранок Олімпіади взагалі? Ну, 96-го року вперше було на Олімпіаді. Так, пам'ятаєте той перший ранок у якості олімпійської спортсменки, учасниці змагань? Пам'ятаю, це був такий переляк, що я навіть забула акредитацію, без якої не можна пройти на змагання, не можна зайти на стадіон. Тому для мене це було дуже-дуже таке велике психологічне навантаження саме в 96-му році. Але висновки свої я зробила, і в 2000-му вже мала медаль на Олімпійських іграх. Так, так. До речі, про руханку. Я знаю, що ви ще телеведуча, ви журналіст. Взагалі, ви така рухлива жінка, успішна дуже жінка. На вас дивишся і просто хочеться бути схоже. Дякую. А про руханку. Які, можливо, рухи ви можете показати, щоб зранку стати бадьорим, набратися? От що треба робити? Ну, прості вправи завжди приносять результат. Тобто кожен з нас може зробити для себе ті вправи, які йому до вподоби, які йому подобаються, коли він може їх робити дуже легко. Ну, наприклад, от руки мені, будь ласка, зробіть так руки. Давай, і тримаємо кулачки, давайте. Да. Вправо. Вправо. 4 хвилинки, давайте ми так зробимо. І відчутний буде результат. Тобто всі вправи можуть принести користь. Головне їх робити, і робити регулярно. Ну, зранку моя улюблена вправа – це отака. Лежати на диванчику. Цю вправу. Ну, іноді це теж потрібно. Ще трошечки, ще 5 хвилин. Іноді це теж потрібно. Тому я не спортсменка. Ну, виглядаєте чудово. Дякую. А до слова про вигляд. От я по вам бачу, що колишніх спортсменів не існує. 100%. Тренуєтесь до сих пір і тренуєтесь досить дало. Так, 100%, тому що це моє життя, і рух – це взагалі життя. Тому що коли ти рухаєшся, в тебе багато енергії, ти на позитиві, у тебе зовсім інша розумова діяльність. Тобто, з якого боку ти не подивишся, все рівно плюси, тільки плюси. І я закликаю всіх рухатися, тому що це є життя. Ну, і коли ти прокидаєшся зранку, бачиш себе у дзеркало і кажеш, привіт, ти сьогодні чудово, що може бути найкращим? А для цього треба ще й виспатися нормально. Так. Пані Олено, а розкажіть нам, будь ласка, про Сергія Бубку. На жаль, сьогодні він до нас не приїхав, але ми вітаємо, ми щиро вітаємо з днем народження його. Скажіть, будь ласка, де ви вперше зустрілися? Ви пам'ятаєте цю зустріч? Я також приєднуюсь до вітань з днем народження. Ну, перша зустріч – це був 1995 рік, але я тоді дуже соромилась підійти і навіть сфотографуватися з ним. А у 1997 році так сталося, що я виграла бронзову медаль чемпіонату світу. І якраз потрібно було підійти до головного тренера, і там був Сергій Назарович. І от я підійшла, кажу, Валерій Федорович, можна мені Сергій Назарович залишить автограф? І протягнула книжку, де були результати наших спортсменів, і він залишив автограф. Вітаю і всього найкращого, успіхів у майбутньому. І досі цей автограф у мене є. От як ви гадаєте, в принципі, він є президентом Національного олімпійського комітету України, і, в принципі, його діяльність впливає на результати спортсменів олімпійців? 100%, тому що зараз я пишу інтерв'ю зі спортсменами, і всі, хто приходять до мене у програму, всі кажуть, що для нас це є взірець. Це по-перше. По-друге, коли є якісь складні питання або щось, якусь пораду отримати, завжди можна зателефонувати, завжди можна зустрітися з Сергієм Назаровичем, і 100% він не відмовить, навіть який би він зайнятий не був. І я вам скажу більше, що, ну, це моя особиста думка, що на ньому тримається український спорт зараз. На сьогодні олімпійці, легкоатлети, вони продовжують естафету перемог українських олімпійців? Ой, у нас, да. Взагалі ми напередодні Олімпійських ігор ніколи про результати не говоримо, тому що, ну, у спортсменів це дуже така звичка, не дуже добра, скажімо так. А прикмети, не звичка, прикмети. Ну, ще не 20-й рік. Добре. Але нам є за ким спостерігати, нам є ким пишатись, і нам є за кого вболівати в легкій атлетиці. 100%. Це, ну, чудові змагання, це дійсно таке шоу яскраве, який драматизм змагань. І це дуже динамічні змагання, тому що ви можете одночасно спостерігати за декількома дисциплінами на стадіоні. Тому я всім раджу дивитись легку атлетику і вболівати за наших. Вибачте, мене завжди цікавило, ну, от від вас, ви дійсно є призеркою Олімпіади. Що відрізняє олімпійця від спортсмена, від просто спортсмена? Де починається той олімпійський рівень? Ви знаєте,
знаєте, ну, начебто всі змагання вони схожі. Чемпіонат світу теж збирає дуже багато людей, да, всі твої суперниці з тобою поруч. Але коли ви приїжджаєте на Олімпійські ігри, то зовсім інше відчуття. Уявіть собі, що найкращі, найсильніші люди планети зібралися в одному місці. І коли ви заходите в Олімпійське селище, це відчутно фізично. Таке враження, що ви під якимось куполом енергійним знаходитесь. Я це не відчувала, коли була спортсменкою. Але коли поїхала у якості голови комісії атлетів на Олімпійські ігри у Ріо, це було щось неймовірне. Дух, відчуття змагань, глобальність цих змагань, от тоді я саме і відчула. Коли, де спортсмен, а де олімпієць, коли ти відібрався, да, коли ти виконав всі нормативи, коли ти вдягаєш олімпійську форму, от тоді починається ще і ще один шлях до олімпійської нагороди або до свого найкращого результату у житті. Скажіть, будь ласка, а хто ж цього року є головним сподіванням у легкій атлетиці? За кого будемо вболівати? Ну, вболівати за всіх треба, за всіх, тому що у кожного свій результат, у кожного свій, знаєте, такий стимул поїхати. Але я б звернула увагу на Ярославу Магучих, яка цього року, вона, ну, зробила, я не знаю, справжню сенсацію в легкій атлетиці. Молода дівчинка, молода дійсна дівчинка, яка була другою на чемпіонаті, на дорослому чемпіонаті світу, але потрібно було спостерігати, як вона стрибала. Знаєте, коли людина виконує свою улюблену вправу, коли вона кайфує від того, чим вона, що вона робить, це відчутно. От я розповідаю, в мене мурашки по шкірі, тому що вона красива, світла, такі яскраві стрибки, такі красиві. І тренер їй каже: зупинись, все, більше не треба стрибати. Вона стоїть, знаєте, така дівчинка: я хочу, я дуже хочу ще стрибати. Вона робить ще одну спробу і стає срібною призеркою чемпіонату світу серед дорослих. І світова легка атлетика цього року на гала-вечері визнали її зіркою, яка сходить, як правильно, восходяща звізда російською мовою. Тобто, ну, я дуже сподіваюся, що от таке натхнення, такі стрибки і таке відношення до легкої атлетики, до своєї дисципліни, вона залишить і на Олімпійських іграх. Ну, а до слова про там визнання, так? От я, у вас також діяльність є пов'язана з визнаннями, з преміями. Це Афіна для кращих легкоатлетів, да, року. Це було таке, як, да, зараз живе премія взагалі? Що нас передує в цій премії? Ну, я її вже не проводжу багато років, тому що я вважаю, що поки у нас такі військові дії відбуваються в країні, не можна сидіти за святковими столами святкувати. Тобто ми десь, ми розуміємо, хто як стрибає, ми розуміємо всі перемоги наших спортсменів, але коли у нас в країні буде мир, тоді, може, я і відновлю саме цю премію. Але кожен рік Національний олімпійський комітет України проводить спортивний Оскар. Да? Найкращі спортсмени збираються України, герої спортивного року. І кожен раз, ви знаєте, таке враження, що ти, начебто ти бачиш цих людей, і бачив по телевізору, і на змаганнях, а тут всі приходять вечірні сукні, красиві костюми, вони перетворюються, ті спортсмени, ти дивишся і кажеш: Господи, дякую тобі, що саме таку професію і такі я обрала у себе в житті. Ну так, тому що на доріжці, на стадіоні, в залі, ти бачиш тих людей по-іншому зовсім. Ніякого вигляду, спортивна форма, дух роботи, а там вже зовсім інша атмосфера. Зовсім інакша атмосфера. Якщо говорити про взагалі олімпійців, як професіоналів, про спортсменів, як людей, які мають професію спортсмена-олімпійця, то як сьогодні в нас справа з легкоатлетами, з олімпійцями, чи отримують вони зарплатню, наскільки вони забезпечені? Ну, мені важко про це говорити, тому що я не знаю, я вже закінчила спортивну кар'єру, але у нас призери і чемпіони Олімпійських ігор пожиттєво отримують стипендії. Вони невеликі, ці стипендії, але все ж таки, ми одна з небагатьох країн, яка піклується саме таким чином про своїх спортсменів. І ви знаєте, ну, якщо ти в топі, світовому топі, то ти завжди будеш отримувати гроші і будеш матеріально забезпечений. Потрібно рухатися вперед, потрібно показувати результати. Пані Олена, а щодо спорту зрозуміло, так, а щодо висвітлення спортивних подій? Боже, яка ви розумничка, оцього не вистачає взагалі. У нас спорт зник з екранів телебачення, з екранів телевізорів. Це дуже-дуже, ну, як це правильно сказати, погано. Я не знаю, як це правильно сказати, тому що на кого...
От ми хотіли бути схожими там, на Галину Чистякову, на Сергія Бубку, на когось зараз молодь повинна рівнятися. Це перше. По-друге, це дійсно дуже красиве шоу. Спорт – це мистецтво, і потрібно його показувати, потрібно, щоб люди бачили, потрібно, щоб люди бачили, як виступають наші спортсмени, вболівали, раділи, пишалися. Це нам дуже-дуже необхідно. Ну, а так, в принципі, основні змагання – це футбольні чемпіонати і Олімпіаду транслюють по телебаченню. Так, в принципі, основне. Ну, і бокс. Зараз ще бокс. Ну, і бокс, так. Але рівня не вистачає висвітлення подій, так, журналістики. 100%. 100%. Навіть новини. Дивіться, якщо б були новини, ну, хіба це погано дізнатися, як наші виступають на змаганнях за кордоном? Повірте, у нас дуже класні результати. Ми не пасемо десь задніх там на якихось змаганнях. Тобто це дуже важливо для нашої країни, тому що ці перемоги, вони дійсно надихають. Спорт завжди об'єднує людей навколо себе. Ти бачиш, що спорт – це така штука, яка не дозволить відчувати себе якимось там заднім, ображним, або ще щось. Ну так. Коли заходиш до спортивної зали, мені так пощастило, що я бачу світових чемпіонів, чемпіонів олімпійців я бачу в спортивній залі. І все це прості люди, які приходять, тренуються, кожного дня працюють. Але завдяки цьому ти бачиш, що спорт є і він живе, і багато переможців є. 100%. Так, друзі, тому я пропоную підвищувати рівень спортивної журналістики, тому що людина має бачити перед собою приклад. До слова, спортивна журналістика. От чим вона відрізняється від журналістики, які ми звикли бачити за основи? Ну, там, новини, політика. Ну, дійсно, потрібно розбиратися. Потрібно любити свою справу. І тоді ти будеш розуміти, чим ти займаєшся, отримувати насолодження, задоволення і рости, рости, рости в своїй професії, в своїй діяльності. От саме спортивна журналістика, ну, в цьому сенсі вона нічим не відрізняється. Якщо ти хочеш бути професіоналом, треба кожен день вчитися, спілкуватися, вчитися, радіти і вболівати, переживати, не робити іноді таких зайвих або передчасних аналізів, чому саме так виступила збірна, або чому саме так, потрібно розібратися, а потім вже робити якісь висновки. Що ж, ну, дивлячись на вас, пані Олено, хочеться от такий девіз собі взяти все вище і вище, і вище, не зупинятися. Сьогодні Олена Говорова була з нами, олімпійська призерка, чемпіонка і взагалі чудова людина. Дуже дякуємо, що сьогодні знайшли час до нас завітати. І я вам дякую. В Токіо поїдете? Сподіваюся. Я сподіваюся, що підтримуєте наших спортсменів, тому що головне ж надати йому ту віру у власні сили і в перемогу, і залишатися вірним спорту. До слова, шановні, є такий приклад спортсменки з Югославії. Вона, незважаючи на закінчення спортивної кар'єри, продовжує підкорювати висоти і підкорювати світ своєї спортивної кар'єри. Ну, від українського спорту до світового трошки переметнемося. Дивіться далі сюжет. Жителька Косова Гонджа-Джіга Баша – колишня плавчиня і спортсменка зі стрибків у воду. Усі її рекорди позаду, і тепер вона суддя на змаганнях із хайдайвінгу. Але про унікальне минуле Гонджа в Косові не забувають. У 18 років я пірнула з мосту в боснійському місті Мостар. Його висота 30 метрів. Я стала першою жінкою в колишній Югославії, яка це зробила. Колишня спортсменка каже, що хотіла пірнути з мосту в 17 років, але тоді влада не дозволила, бо плавчиня була неповнолітньою. Гонджа змалку захоплювалася плаванням, надихали батько і брат. Обидва були відомими футболістами. Цей вид спорту мені дорогий із малих літ. Він вимагає мужності, таланту і тренувань. Крім хайдайвінгу, я займалася плаванням. Дайвінг живе в моєму серці. Стрибки у воду з екстремальної висоти не завжди були популярними. Раніше люди казали, ви з глузду з'їхали. Мій начальник сказав мені, що я розіб'юся. Так само було, коли я виконував трюки на мотоциклі. А тепер усі аплодують. На цих змаганнях зі стрибків із мосту в Шайт переміг Ведат Красніки. Не описати це відчуття. Адреналін приливає в кров. Все відбувається за лічені секунди, і ви занурюєтеся у воду. Бажаю успіху іншим спортсменам. А Гонджа, закінчивши судити, теж порадувала глядачів стрибком. Каже, що присвятила його онукові. Сподівається, що малюк піде її стопами. Музика.
Нагадаю вам, що всі наші випуски ви можете знайти у YouTube, тому підписуйтесь на наш канал. Жень, ну а я хочу нагадати тобі і всім нашим глядачам, що сьогодні День Ангела святкують Олексій, Володимир, Микола, Павло та Марія. І про Марію піде далі мова, тому що сьогодні віряни святкують православне свято введення у храм Пресвятої Богородиці. І про історію цього світлого дня нам розкаже наш гість, отець Григорій Крижановський. Вітаємо вас. Доброго ранку. Дуже приємно вас сьогодні бачити, тим паче з такого приводу, тому що вирішили ми трошечки розказати історію взагалі цього дня і почути від вас, її було б дуже цікаво. Багато є приток різноманітних пов'язаних так, от святом входження Пресвятої Богородиці. А все ж таки, давайте почнемо з історії, тому що ви казали, що є дуже багато цікавих моментів тут в історії цього свята. Ну, во-первых, наверное, всем интересно, откуда же мы узнали о том, что вот Пресвятая Богородица совсем маленьким ребенком входит в храм. Есть исторические сведения о том, что благочестивые семьи посвящали своих деток, девочек, например, отдавали во служение в храм. И до половозрелости девочки пребывали при храме, они хранили чистоту, они воспитывались храмовыми служителями и совершали некую работу. Значит, Пресвятая Богородица родилась у Иоакима и Анны, у таких благочестивых родителей, которые в позднем возрасте родили ее. И вот в благодарность Богу за то, что у них родился ребенок, они решили посвятить свою девочку как раз храмовому служению. То есть в этом нет ничего удивительного. Другой вопрос, что мы празднуем. Мы вот празднуем как раз этот день, когда маленькая девочка приходит в храм. Если мы задумаемся вообще, какой это для семьи вопрос, какой это кризис на самом деле, единственное своего ребенка, самое драгоценное, что есть у родителей, они посвящают Богу. Как ребенок переживает это событие. И вот, возвращаясь к вопросу, откуда история, история из апокрифического Евангелия от Якова, оно не вошло, это Евангелие, в состав новозаветных Евангелий, 4, напомню. Вот. И там сказано, что был некий диалог между отцом и матерью Пресвятой Богородицы, что, может, мы ее, отец говорит, в 2 годика отдадим, или там, или в каком возрасте. А мать говорит, давай отдадим после 3, чтобы ребенок не стал искать отца и мать. То есть, чтобы вот какое-то взросление произошло. И для нас важно, что вот в таких благочестивых семьях ребенок в таком возрасте уже обладал какими-то такими волевыми свойствами, пониманием сути происходящего. Ну, а сам праздник посвящен тому, что Пресвятая Богородица, она, мы понимаем, что или в 3, или в 4 года входит в храм, но и Бог устрояет это вхождение в тот период ее возраста, когда она начинает личное богообщение. Вот это важный момент, что у ребенка даже с ранних-ранних лет есть вот эта способность осознанно молиться. Вот это для нас важно, этот праздник вспомнить. Тобто, чи правильно я розумію, що кожна людина взагалі, вона має розуміти, до кого вона звертається, що вона робить, так, і кому вона служить взагалі, що вона має не просто от привели і ти роби, так, ти будь тут, просто аби бути, а головне це усвідомлювати, ну, не лише дітям, а й дорослим. Да, це проблема сьогоднішнього дня. Сьогоднішні покоління християн зачастую крещені, ну, не християни по суті своєї житті. Да. То есть люди, если можно такую аналогию проведем, как вот будто бы привели девочку родители в школу, вот когда запись идет, ее показали, она сдала какие-то вступительные экзамены, там показала свою способность обучаться. Вот, девочку записали, взяли документы, отметили, зачислили в какой-то класс, а 1 сентября она не приходит. И 2, и 3, и так в течение первого года она вообще не посещает школу. То есть, если в этом, ну, где же, когда же эта девочка стала ученицей? Она никогда не стала ученицей. Она никогда не почитала Новый Завет, она никогда не исповедовалась, она никогда не участвовала в молитвах богослужения, дома не прибегала к тому, чтобы помолиться, и она никогда не причастилась. В этом нет христианской жизни. В истории Иоакима и Анны и Пресвятой Богородицы мы видим всецелое
всецелое центральное устремление людей в их земной жизни к богообщению. То есть вот такая глубокая, такая центральная жертва родителей. Здесь центральным первым мотивом именно было угодить Богу. Угодить Богу на, в самом-самом таком глубоком сердечном проявлении. Скажіть, будь ласка, отче, а що повинні робити віряни у цей день? Є якісь обов'язкові дії, традиції і так далі? Звісно. Конечно, вообще-то это праздник, великий праздник, 20-й праздник. Мы в эти дни христиане, как и в воскресный день, самое свое ценное время посвящают богослужению. Богослужению, божественной литургии. Во время божественной литургии все люди благодарят Господа Бога за данные им вообще все, и испытания, и помощи, за все благодарят, за жизнь, за дыхание. Вот. И по возможности всякий христианин старается и в праздник, конечно, тоже причаститься. Вот это первое такое действие. Для многих это начинается празднование вечера предыдущего дня. Напомню, что богослужебный день начинается службой предшествующего дня, вечерней службой. Вот. Во время этой службы, кстати, лучше исповедаться накануне, потому что тогда вы на литургии не будете отвлечены даже воспоминанием о грехах. Вот, значит, и, конечно же, доброделание. Напомню, что сегодняшний праздник празднуется во время поста. Конечно, в связи с праздником у нас будет и послабление по поводу того, что можно кушать, чего нельзя. И давайте это... Пусть тоже нам настроение поднимет, а мы, получив такую возможность праздновать, пойдем кому-то и кого-то еще угостим, то есть сделаем доброделание. После литургии, причастившись, в хорошем настроении, в этом настроении богообщения, в ощущении присутствия Духа, мы должны идти и проповедовать. Проповедовать даже нашим самым родным и близким свою радость. Вот хочется сказать, что... Сейчас в интернете масса всяких текстов, назовем это текстов, по поводу поста и как его лучше проводить. Для христианина лучший способ поста – это радоваться. Несмотря на то, что он делает все то же, что и обычные люди, такие же люди, как и он берет на себя дополнительный подвиг, дополнительное какое-то отречение от удовольствия, от наслаждений, но при этом более радостный. И вот это и есть самое привлекательное для окружающих – это наша радость, наша улыбка, наше хорошее настроение. Тим паче, що сьогодні, в той час, коли ми живемо, дуже важливо, напевно, все ж таки, ну, радіти життю, радіти тому, що відбувається навколо. Я думаю, что радоваться жизни было актуально во все времена. Во все времена. И, в принципе, сам Господь Бог сотворил человека для того, чтобы разделить человеком непростую радость условно. Когда солнышко светит, когда тепло, и когда муж или жена подносят тебе утром чашечку кофе или чай, о чем ты мечтал. Вот. Или когда дети принесли пятерочки из школы, или сейчас там 12 ставят. Ну, хорошие оценки. Вот. Это условное счастье. Бог же нас сотворил для того, чтобы мы испытали безусловное, вечное, бесконечное счастье, которое мы назовем словом блаженство, наивысшим таким состоянием возвышенного счастья, которое существует в самом Боге. Он нас сотворил для того, чтобы разделить с нами свое переживание. И поэтому во все времена, от сотворения Адама до сегодняшнего праздничного дня, задача человека есть радоваться. Причем радоваться в любых обстоятельствах. Не у всех здоровье есть, не у всех есть то, о чем он мечтает. Да, и мы должны, помянуя о том, для чего нас Бог создал, понимать, как же этого достичь. Ну що ж, дуже вам дякуємо. Друзі, от можливо я зараз трошки забагато на себе візьму, але хочу виказати свою точку зору. Дехто каже, що батьки там повинні дати дитині будинок, гроші, там майбутнє забезпечити. А мені здається, що найкраще, що можуть зробити батьки для своєї дитини, це привести її до Бога. От у той момент, коли є до цього поклик, коли дитина це розуміє. Так? Отець Григорій Крижановський сьогодні з нами був. Дякуємо вам.
Дякую. Дуже дякуємо. І справді, дитинство – це золота пора, коли можна по-справжньому радіти життю. І про те, що ми казали, навчитися у дитини радіти життю постійно. І, до речі, про дітей. Сьогодні малюки мають дивовижну можливість втілювати свої мрії на папері і відправити свої мрії, свої побажання головному каскарю дитинства, головному герою свого дитинства. Ну, про це як же все-таки підготуватися до цього важливого написання листа і взагалі, який вже готують це бажання. От саме зараз вам покажемо сюжет, де ви все потім своїм діткам зможете розказати, як готуватися, як писати, що робити. Тому уважно дивіться. Сьогодні свято у всіх, хто вірить в чудеса. Міжнародний день замовлень подарунків. Саме 4 грудня у багатьох країнах світу поштамти починають надавати незвичайну послугу – відправку листів Діду Морозу. Щороку на поштову електронну скриньку Діду Мороза у цей день приходять близько 300 тисяч листів від дітлахів з усієї України. Для порівняння, Санта-Клаус у Лапландії отримує близько мільйона. Лист Діду Морозу – це казка, яка стає реальністю. Проявіть всі свої творчі здібності та фантазію. Напишіть листа самі і допоможіть написати його своєму малюку. Ось декілька порад, як правильно написати такий лист. Спочатку у своєму посланні не забудьте привітатися та привітати дідуся з наступаючим. Потім трохи розкажіть про себе, свої мрії, про друзів, родичів та гарні вчинки протягом року. Тільки після цього починайте просити подарунки і загадувати бажання. Також у конверт можна вкласти свої малюнки або вірші. А ще не забувайте про ввічливість. Вживайте чарівні слова – дякую і будь ласка. І найголовніше правило – пишіть від душі і тільки найзаповітніші бажання. Тоді Дід Мороз обов'язково їх виконає. А диво, на яке ви сподіваєтесь в новорічну ніч, обов'язково станеться. І пам'ятайте, відправивши листа, дитина буде чекати відповіді. І хоча казкова пошта Діда Мороза і намагається відповісти на всі листи, адресатів багато, а дідусь – один. Тому, щоб малюк не розчарувався, пропонуємо вам підготувати у відповідь послання від імені чарівного дідуся. Оформіть конверт новорічній тематиці або роздрукуйте подібний шаблон на кольоровому принтері. Він має бути барвистий і яскравий, щоб додати особливої цінності і казковості. Діду Мороз. Жень, ну і що ти там написав Діду Морозу знову? Це секрет. Не можна показувати і підглядати, бо не здійсниться, розумієш? Та який там секрет? Я знаю, що ти знову просиш стати найкращим ведучим країни. От і не вгадала. Ні, ну... Чому ти? Слухай, ну нормальне бажання в тебе, нормальне, не комплексуй. Знаєш, взагалі, я знаю, що є такі листи, от там от бажання так бажання. Пропоную зараз подивитися підборку, що ж замовляють зазвичай Діду Морозу. Давай виведемо на екран. Ну давай дивитися. Так, що ми маємо? Дід Мороз, ёлки у нас нет, поэтому положи мой подарок на стол, не забудь закрыть за собой форточку. На столе лежит коробка конфет, сегодня есть это ПП. Я не впевнена, что это Деду Морозу, насправді. Чому? И не впевнена, что дитина в принципе, мне здесь уже дуже гарний початок. Окей, ну давай наступний лист подивимося, що там у нас. Дідусю Мороз, якщо ти принесеш подарунки з батарейками, принеси батарейки, добре? Прагматично. На майбутнє одразу думає дитина. Технарь замовляв, одразу видно. Дід Мороз, я хочу iPad. Воздушний пістолетик, очки. І ніякої одежди. Ночного видіння. Це не я замовляла, не думайте, ні-ні-ні. Це вже просто, напевно, бабусі надрували постійно ковтинок різноманітних. Так, що тут є? Другий дідусь Мороз, краще б тобі принести мою поні цього року, бо будуть наслідки. Ну таке собі проханнячко, без вибору, краще б тобі, дідусю, принести поні. Ну ти зрозумів. Я теж хочу поні. Ти теж хочеш поні? Так. Так, я тебе сильно прошу, принеси мамі і папі подарунки, мені кружку, парфуми, шампунь, папі кружку, шампунь. Пиво класичне. Яка гарна дитинка. Мені здається, що просто допомагав писати листа отут тато. Ну про слово класичне так воно видає почерк батька. Так, добре. О, тут
Да. Тут треба просто читати і все. Там намальовано все. І розшифровувати. Ну, бачиш, все чітко, все нормально. Так, що тут маємо? Дідусю Мороз, подаруй мені Лего, согласно артикулуєвань. Можете перевірити до слова, якщо у вас є якийсь інтернет-магазин, який це саме набор Лего. Це наскільки це полегшує взагалі роботу Діду Морозу і ще й тому, хто допомагає йому з подарунками. Є артикул, тепер це залишилося зрозуміти, з якого сайту цей артикул. Жень, ну все, добре, нормально, в тебе було бажання стати найкращим ведучим, напиши, я не буду дивитися, я відвернуся, ми зараз з дітьми будемо дивитися мультик. Ну, ти вже для мене найкращий ведучий, для всіх наших глядачів. Поки що дивимося мультик, а Женя замовляє Діду Морозу. Я писав про Не скажу що, не скажу. Мультик. Ну, Жень, коли вже пішла в нас тема дитинства, то скоро запитаємо авторитетної думки, чи справді Мороз виконує бажання. Тому що я вже запросила до нашої студії цілу експертну комісію. Он, бачите, от там дітки сидять, вони вже отримали завдання, яке дізнаєтеся потім. А розкажуть нам про це викладачі театральної студії «Чорний квадратик» Олександр Жуган, актор-психолог та Марія Макарець, акторка та мистецтвознавець. Доброго ранку, друзі! Доброго ранку! Доброго ранку! Сідай. Дивіться, там зараз зайняті завданням діти, а скажіть, будь ласка, ви коли-небудь писали листи Діду Морозу? Я писала. Вже давно. Пам'ятаєте хоча б щось, що ви бажали тоді у своїх листах? О, я пам'ятаю, я завжди бажала собаку, і місяць назад я сама її собі купила, тому бажання здійснюється. Ну, на Діда Морозу ви не схожі, я вам одразу скажу. На Снігуроньку, більш за все. Так от, ну, Олександра, ви не пам'ятаєте нічого? Це було тоді, в ті далекі часи, коли ще динозаври по землі ходили, дерева були великими. Я думаю, що щось про мир у всьому світі, от, і про те, що був сніг. Тому що за мого дитинства зими були не ось такі. А, до речі, ви грали Діда Морозу та Снігуроньку? Було. Так, я грала. Мені така шутка. Акторська доля, друзі. А Марія, Діда Мороза чи Снігуренька все-таки? Знаєте, а і того, було і таке, але найбільше Снігуреньку, звісно. Так. Трапляється, звичайно. Ну, а добре, сьогодні хочемо говорити дійсно про студію «Чорний квадратик», тому що театр і діти, діти і театр, можна різноманітні паралелі проводити в цьому. Але ж ви займаєтеся тим, що привчаєте дітей до театру, навчаєте їх акторській майстерності. І от скільки вже триває ваш процес навчання дітей? 10 років. Це 10 років. Студії 10 років в цьому році. А ну, якщо особисто про мене, то я вже 18 років працюю з дітьми, це половина мого життя. Ого. Зараз всі порахували, скільки років. Ні, я не порахувала, мені важко, я білявка. Скажіть, будь ласка, а з ким важче працювати отак, чесно, з дітьми або з дорослими? Це по-різному. По-різному буває, правда. Але якось, мабуть, від дітей все-таки більше є віддача, більше зворотній зв'язок, ніж від дорослих. Ну, я знаю, що ваша студія щороку проводить відбір до театру «Чорний квадрат», і там приходять різні дорослі, є такі, що, я так думаю, взагалі важко з ними працювати. А от дітки, як ви відбираєте до театру діток? Ми не відбираємо до театру діток, у нас відкрита студія для усіх дітей, тому у нас якогось відбору немає. Ну, в тому є секрет, що ми віримо в те, що всі діти талановиті. От, і тому усіх запрошуємо. Ну, всі діти справді талановиті, взагалі, мені здається, що всі люди талановиті, лише в чому треба зрозуміти, хто талановити. Бо є ж прислів'я знамените, якщо черепаху оцінювати по тому, як вона лазить по деревах, то можна сказати, що всі ми ідіоти з вами. Ну, це правда, і тому театр в цьому плані, як вид мистецтва, який вбирає в себе, асимілює всі інші види мистецтва, синтетичний вид мистецтва, так, він універсальний інструмент. А от чому зазвичай діти приходять і хочуть оволодіти акторською майстерністю? Є якісь причини, які ви бачите найчастіше? Дуже по-різному. Усіх різні потреби. І наша студія, у нас і немає відбору, тому що ми відкриті до усіх різних потреб дітей, бо у нас індивідуальний підхід до кожної дитини. Хтось хоче стати акторкою чи актором, хтось хоче знайти нових друзів, хтось хоче просто стати більш відкритим і комунікабельним, хтось просто повеселитись. І все це, справді, ми можемо зробити на заняттях, і ми дослухаємося до потреб кожного. Ну, цікаво, що буває так, що батьки привели дитину, і
дитина не знає, що це таке, чим займається студія, що таке театр, ніколи не була в театрі. От, але потім зацікавлюються, і буває так, що із тих дітей, які не хотіли приходити, якраз виростають найпалкіші прихильники театру. Але ж є у вас якісь звітні вистави, концерти, можливо, там, спектаклі. Я знаю, що саме студія «Чорний квадрат» доросла, вона спеціалізується на імпровізації. А що роблять дітки? Які ви показуєте потім твори, вистави? Угу. У нас є різні формати звітних оцих показів. Це може бути відкрите заняття для батьків, що батьки приходять і вони бачать, чим ми займаємося на заняттях. Це може бути вистава, яка показана на сцені якраз театру. Чи це може справді іноді імпровізаційні якісь імпровізації на глядача. Тобто наш кожен викладач, він від потреб цієї групи, що хочуть діти, вони те й роблять. Так, це правда залежить від потреб групи і дуже важливо війти в резонанс із тим, що хочуть діти, що хочуть батьки, які у них є потреби, і як відчуває викладач, що зараз треба групі ось на цьому етапі. Але ми завжди попереджаємо про те, що точно перші декілька місяців ми не будемо робити виставу, як утреннік в дитячому садочку, тому що там дуже мало творчості, власне, дитячої, а у нас якраз на це і спрямовано, щоб більше творчості, більше свободи. Немає у нас фантазії про те, що всі вийдуть і стануть актрисами, режисерами, режисерками. Скоріше, ми даємо такі навики, які знадобляться будь-де, який би життєвий шлях не обрала дитина. Тому, скоріше, ми не акторів і режисерів виховуємо, навчаємо, а беремо театр як інструмент і дивимося, як він може допомогти ось цій конкретній дитині. Це більше мова про ті самі soft skills, так, які треба розвивати? Абсолютно. Ну так, бо воно і в житті доводиться там дуже часто імпровізувати, що в черзі, що в транспорті, що взагалі за роботі. Які методи ви використовуєте для навчання дітей театральної професії? Ну, мабуть, слід розказати трошечки нашої історії, наші секретики, що студія започаткувалась людьми з психологічною освітою. Тому в основі лежить... І ви психолог, так? Так, і я психолог. І всі наші викладачі, вони постійно, хтось психологи, хтось, ми постійно отримуємо якусь психологічну освіту, лекції, конференції. У нас усі викладачі знають дитячу психологію. Ну, і ось на цій подушці, власне, на психологічній, далі вже ми поєднуємо методи класичного театру, методи, ну, класичної театральної освіти, я маю на увазі, модернового, сучасного театру і імпровізації, яку нам подарував «Чорний квадрат». А імпровізація, добре, ну я знаю, що ще там в 16 столітті, в бородатому та далекому, коли ходили великі динозаври, ну імпровізація буває взагалі базовою основою там театральних вистав, комедія дель'арте будувалася на імпровізації. А от на сьогодні все ж таки, яку частку займає той самий імпровіз в роботі з дітьми у вашій? По-різному, це залежить від віку. Бо якщо там 5-річним дітям давати імпровізацію, то це не те, що їм зараз потрібно. Це імпровізація, так, це залежить від групи, з підлітками це трохи більше. Якщо це вік трохи менший, то просто імпровізація у нас теж буває різною, і ми орієнтуємося на вік дітей і взагалі, що їм зараз потрібно. І слід сказати, що в імпровізації для будь-кого, для дорослого актора чи для дитини, потрібен колосальний об'єм уваги. Тому не можна просто взяти 5-річну дитину, яка не може ще фізично утримувати увагу стільки часу і брати дуже багато об'єктів уваги. І сказати їй «імпровізуй». Тому ми поступово від легких до складних по класиці йдемо. І вже з підлітками ми імпровізуємо довше і більш складні даємо їм. Як кажуть у професії, хороша імпровізація – це добре підготовлена імпровізація. Це найважчий взагалі жанр, я знаю, що в мистецтві імпровізація – це вже хай-хай-левел, там актори нею володіють досконально. Треба володіти базовими навичками, які ти потім все ж таки використовуєш у цих всіх моментах. Про роботу з дітьми хочеться ще більше поговорити, дійсно, тому що ми казали, що ці soft skills розвиваються за рахунок театру. Ну, але ж, аби давати той самий soft skills, треба володіти тим самим. Я хочу про ваш бекграунд поговорити взагалі. Як ви прийшли до театру? Тому що, ну, Олександр, ви психолог. І, в принципі, тут бац, викладаєте акторську майстерність дітям. Дуже несподівано для мене. Дуже несподівано. Ми шукали
засновниця студії Катерина Нетребко і я були знайомі в ті далекі часи, коли, власне, динозаври ходили. Боже, їм, мабуть, відгукається зараз. І ми думали, ми шукали цей інструмент, який дозволяв би найбільш екологічним способом розвивати дитину, взаємодіяти, показувати, що є різні способи взаємодії. От. І зупинилися, власне, на театрі. Як ось такому способі. А у Маші ще більш цікава історія. Так, я вважаю, що не я обрала професію, а вона обрала мене. Взагалі, я займаюся акторською майстерністю вже 9 років, і вона почалася якраз у дитячій театральній студії «Чорний квадратик». Я прийшла у цю студію за жатим 14-річним підлітком, яка тихо говорила, і мені все було страшно, не могла ніяк знайти друзів і взагалі розмовляти з людьми. І якось це втягнулось, і я знаю взагалі, як студія справді працює з дітьми ще з позиції дитини і зараз вже з викладача. Ось тому я почала розвиватися у студії, навчатися цій професії, потім закінчила вже вищу освіту. І зараз вже 5-й рік викладаю у студії, і я дуже рада, що так склалося. Я вважаю, що не я обрала професію, а вона обрала мене. Взагалі, я займаюся акторською майстерністю вже 9 років, і вона почалася якраз у дитячій театральній студії «Чорний квадратик». Я прийшла у цю студію зажатим 14-річним підлітком, яка тихо говорила, і мені все було страшно, не могла ніяк знайти друзів і взагалі розмовляти з людьми. І якось це втягнулось, і я знаю взагалі, як студія справді працює з дітьми ще з позиції дитини і зараз вже з викладача. Ось тому я почала розвиватися у студії, навчатися цій професії, потім закінчила вже вищу освіту. І зараз вже 5-й рік викладаю у студії, і я дуже рада, що так склалося. А як гадаєте, от, що б сталося з тим 14-річним затиснутим підлітком, якщо б не театральна студія? Справді, я не знаю, мабуть, може сиділа вдома за комп'ютером і не виходила, я не знаю, але справді це те, що я прийшла у студію, це зараз якийсь переломний взагалі момент мого життя, і я навіть не можу уявити, що було б, якби не це. Ну, голос вам поставили? Голос зараз, так? Голос поставили, звісно. Як треба. Добре, давайте ж запитаємо, що там роблять наші підопічні? Я так розумію, що пишуть листа Діду Морозу. Так. Дітки... Шановні, що там робите? Пишете листа Діду Морозу? Так, ну я пропоную відволікти трошки наших дітей, тому що хочеться подивитися на практиці, що це таке акторська майстерність для дітей. Я знаю, що ви підготували до нас кілька тренінгів акторських. Так, давайте вже йдіть до нас сюди, ближче. Цікаво, що покажуть викладачі зараз з вами. Так, Марія, ви перші. Так, зараз така дуже базова вправа, її виконують усі актори. Це називається броунівський рух. Є ідея. Катя. Не хочеш взяти участь? Давай. Можна взяти участь. Бери участь, однозначно. Давай, тому що я це все пройшов в своєму житті, а тобі сподобається. Давай. Супер. Це вправа і на увагу. І ставай в клас, давай. І на увагу, і на пластику, і на все, що тільки можна. Броунівський рух – це хаотичний рух по усій, наприклад, сцені, чи зараз по площадці, де є декілька скоростей, швидкостей, якими можна рухатись. Наприклад, давайте покажемо, діти, ви вже потім приєднаєтеся. Броунівський рух, 5-та швидкість. Ось це ваш простір, по якому можна ходити. А, ну це легко, я зранку так ходжу хаотично. Так, так, так. Метро там. Так, не по колу, дивимося один одному в очі. І зараз я буду трохи це ускладнювати. Треба бути дуже уважним. Наприклад, якщо я кажу А, вам усім треба голосно сказати У. Ходимо, ходимо, 5-та швидкість. А. У. У. А. А, ні, такого завдання не було. Ходимо далі. Ви мене збили. Тепер, якщо я один раз ось так от хлопну, вам треба присісти і піти далі. Присісти наскільки хто може. Давайте. А. У. Молодці, молодці, дуже гарно. Йдемо далі. Женя, я не безнадійна, як все, так називається. Сьома швидкість. Давайте трохи-трохи швидше. А на місці можна тут? Сьома передача. Сьома швидкість. Супер, молодці. Якщо я скажу присіли, вам треба підстрибнути і піти далі. Все дуже логічно. А! У!
Молодці, присіли. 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 Ну все, добре. Добре, добре. Якщо я скажу 5, вам треба з кимось зіштовхнутися поглядом, дати 5 людині і піти далі. Добре, ходимо. Давайте ще трохи швидше. Сьома швидкість. А? 5. Молодці. Зіштовхнутися поглядом. Зіштовхнутися поглядом. Я подивилася на Женю, а ти мені не відповів. 5. Добре. І останнє складення на сьогодні. Якщо я кажу вжик, вам треба ось так йшли в одну сторону і поміняти її так. Вшк, і йдемо в іншу. Угу. Вжик. Обережно, в нас слизька підлога. Давайте тоді третя швидкість. Третя швидкість. Третя швидкість. Ми дуже повільно йдемо. А? Вжик! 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 Ми молодці! Дякую, дякую. А з прикладу, от Катя, в принципі, намагалася впоратися з цим завданням. Трошки, до першого разу досить непогано. Так, дуже добре. Дуже добре. Женя просто професійний актор, все знає. Навіщо робиться подібна вправа «Бровнівський рух»? «Бровнівський рух» – це і на партнерство, тому що всі задіяні у цьому, і там потрібно орієнтуватись на інших, яка швидкість, щоб всі ходили в одному темпі, зустрічатися поглядом. Це на увагу. Наприклад, ці всі ускладнення, mm-hmm. треба бути дуже уважним і їх всі запам'ятовувати і виконувати. Це може бути на пластику, якщо будуть якісь задані інші умови, там, показати такого персонажа чи якийсь настрій. Це може бути і на гучність, і на чіткість, якщо буде завдання ходити в Бровнівському русі і, наприклад, щось сказати голосно. Тому ця вправа може виконуватися взагалі на ну, а ще вона надскладна, треба голос зіставити з фізикою. Це взагалі так, дуже складно. По всій актори того не завжди вміють. Там ноги підлогою. Не втомилися, ні? Ще можете щось зробити? Тому що я так розумію, що час магії. Добре, ну що, я тоді вам не пропоную, тому що це буде дуже фізична вправа. От, і я на підборах так зрозуміла. Складно буде на підборах це робити, а діти прийшли підготувалися. От, але запрошую поспостерігати. Добре, станьте так, щоб ви не заважали одне одному. Сюди можна, підходьте, друзі, сюди ближче. І ви можна. Пам'ятаєте, можливо, вправу «Магічна рука». Я показую рукою якісь рухи, ви всім тілом відтворюєте те, що показує моя рука. І це вправа, як ви розумієте, на пластику і, можливо, навіть на трошечки на уяву. Добре, готові? Ага, тоді в робочу позицію, будь ласка. Міша. Добре. It's a kind of magic. Як маріонетки. Клас! Ага, трошки швидше. Розумієш, просто кожна людина всередині, вона мріє стати володарем Всесвіту. І от саме зараз у Олександра... В педагогічній професії це дуже можна реалізувати. Це керування людьми. Ви справжній лялькар. Не хочете попрацювати в ляльковому театрі? Я подумаю над цим. Ага, добре. Все. Дякую. Дякую, друзі. Не складно було, ні? Круто, ви молодці. Ну, дописуйте листи, добре, дописуйте. Там вже можна було. Насправді ці вправи, вони дуже-дуже легкі. Ми їх робимо ще там перші заняття, от, а далі вже відбувається щось більш складне, коли діти навчаються тримати увагу, ну, бути партнерами. Такі вже й легкі, тому що ця сама магічна рука, яку ви показуєте, якщо людина, там, наприклад, дитина або доросла людина, десь там соромиться в собі, як ви кажете, да, Маша була там затиснутим чотирьом підлітком, то хто там буде падати і руками стукати по підлозі? Це треба ще й наважитись бути достатньо сміливим і піти за цим рухом. То все, в принципі, логічно. І, в принципі, такий акторський тренаж, ну, він може здатися якимось таким кумедним зі сторони, але ж має зовсім іншу місію. Я для себе можу сказати, що це сьогодні студія «Чорний квадратик» – це, напевно, більше для дітей, які хочуть розвинути в собі особистість, напевно. Так, не для акторської професії, там, що в майбутньому там, я от стану актором обов'язково. Більше для такого. Ну так, і коли, наприклад, до нас приходить новий педагог, і ми навчаємо, як працювати, то ми говоримо про те, що в кожному занятті має бути 5 елементів, з яких воно має складатися. Ми працюємо над голосом, над тілом, як виразними нашими інструментами, засобами, над партнерством, над увагою і над уявою. І ось 5 таких китів, над яких тримається кожне заняття. Що ж, тепер я знаю, чим мені займатися зранку. Бровнівським рухом. Тут, у студії, так, будуть рухи, Женя буде мене контролювати. Ну, а з нами сьогодні були Олександр Жуган та Марія Макарець. Студія «Чорний квадратик».
Дякуємо, що завітали до нас. Діти, а можете показати, що ви там написали? Беріть, що там є. У нас сьогодні просто підходьте сюди, не бійтеся. У нас сьогодні такий день написання листів Діду Морозу. І що? Йо! Що ж, я впізнав себе? Так, я впізнав себе, в принципі. Я хочу сказати, що саме такі листи Діду Морозу, вони можуть надати вам можливість розшифрувати, проявити свою фантазію, уяву і потім подарувати правильні подарунки. Тримай, тримай, друже. А як правильно відправити, ми вам тут за лаштунками розкажемо, добре? Домовилися. Все, давайте 5. Дякую, що сьогодні дякуємо. Ви круті. З нами разом. Потім побачимо вас на українських екранах. Ось ти дала всім 5 нарешті. Під час руху не змогла, то дала. Соня Чорний Квадратик, її учасники, її тренери, вчителі, актори. Давайте, не знаю, придумаємо якесь театральне прощання. А, зімпровізуємо. Давайте, ходіть до нас. Добре. Піднімайтеся. Це треба відкладати. У кожної групи є насправді своє прощання традиційне, ми придумуємо такі ритуали. От, ну що, ми можемо показати, як ми прощалися в своїй групі. Давайте. Добре. Ми кричали... Ти Сандова, ти пам'ятаєте? Але всі разом це все робимо. Так. І маємо покласти руки. Камера отак. Поки що нічого несподіваного. Добре. Я кажу, диваки, ви кажете зануди. Окей? Ну що, диваки і зануди! Ось так дивно прощаємося. Краще будьте диваками. Це була студія «Чорний квадрат». Катерина Іванова, Євген Борков. Бережіть себе та будьте здорові. Зустрінемося завтра у той самий час на тому самому телеканалі. Радійте, дивуйте, а ми з вами. До побачення. Махаємо ручками. Пока!